А у Білгороді знешкоджений офіцер слідчого комітету Російської Федерації. За даними головного управління розвідки Міністерства оборони України, 30 грудня минулого року під час удару по військових об'єктах Російської Федерації ліквідований 27-річний російський старший лейтенант Михайло Конопіцин. Відрядження у Білгород було для нього підвищенням по службі. До цього загарбник воював проти України як командир взводу протитанкових ракет.